Здавав позиції військових в обмін на місце мера Слов'янська. Довічне ув'язнення отримав 39-річний мешканець Бахмута Сергій Ляхов. Прокурори довели, що чоловік ще в 2022 році співпрацював з ворогом. У поле зору окупантів потрапив через свої прокремлівські пости та відео у телеграм-каналах. Він неодноразово передавав співробітнику ФСБ РФ текстові повідомлення та фото з місць знаходження цивільної та критичної інфраструктури. Крім цього, на постійній основі зливав про переміщення сил оборони України під час боїв. Окрім цього, на виконання вказівок російського силовика агент надавав йому дані про місце знаходження об'єктів цивільної інфраструктури, комунальної сфери і промислового сектору. За свою відданість окупантам чоловік розраховував у майбутньому отримати від них псевдопосаду мера міста Слов'янськ, про що навіть записав на свій телефон відповідне відео.